ось ну, трохи згодом. Алгоритми міжнародного рівня, і вони є визнані в Україні та... Так, ми починаємо. А ви думали, що ми робимо цього? Ні, ми просто спілкуємось. Доброго дня, в ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами в студії я, Анна Кравчук. І сьогодні ми поговоримо про те, як рятують жінки і надають невідкладну допомогу в надзвичайних ситуаціях. А поговоримо ми про це з нашими сьогоднішніми спікерками. Я рада вітати у нас у студії Ганна Балякова, тренер та військовий медик, Анна Тітова, помічник тренера. Ще раз вас вітаю, розповідайте, стартує тренінг, уже незабаром він відбудеться, жінка рятує невідкладну допомогу в надзвичайних ситуаціях. Чим цей тренінг з невідкладної допомоги відрізнятиметься від всіх інших тренінгів подібного формату? Зазвичай тренінг невідкладної допомоги, якщо будемо говорити про нього так от просто з людьми, це тренінг БЛС або серцевої легеневої реанімації. І це тренінг, який ви пройдете і надавати будете допомогу в місті. Там, де є поряд швидка допомога, там, де є поряд якісь умови, щоб доставити людину швидко в лікарняний заклад. Цей тренінг, він буде відрізнятися тим, що ми саме говоримо про надання допомоги в умовах, коли спеціалізована медична допомога, вона відсроченою є. Тобто це або ДТП на трасі. Коли багато людей, коли швидка буде довго їхати, це навіть підтверджено законодавством, дається 20 хвилин на те, щоб доїхала швидка. І це за умов, як, ну, вибачте, вже це часто звучить, але якщо підірвалася селітра, не дай Боже, або щось трапилось, або терористичний акт, або ви потрапили в умови, де до вас складно добратись навіть рятівникам. Це може бути не тільки в Карпатах, а це може бути навіть наші старі кайдаки, коли людина зірвалась зі скелі, з обриву, і поки до неї доберуться, поки їй нададуть допомогу, на це піде багато часу. І от щоб цей час не втрачати, а використати на рятування людини, от цьому саме ми будемо навчати, що робити, поки не приїдуть спеціалісти. Що робити, щоб доставити до спеціалістів швидше. Бо є у всесвітніх організаціях є великий акцент на тому, щоб людину, є така назва «золота година», і людина протягом цієї золотої години, вона повинна дістатись лікарняний заклад з моменту, як сталася якась подія. Є золоті 10 хвилин, під час яких людина з моменту, як сталася подія, травмування, людина повинна отримати першу допомогу. От про це буде тренінг. Окрім того, що це буде невідкладна допомога, він називається саме «Жінка рятує». Так. Акцентується на статі. Чому? Це я вже з 14-го року проводжу тренінги з невідкладної допомоги, як для цивільних, так і для військових. І в цивільному секторі є великий попит на те, щоб дівчатка вірно надавали допомогу. Бо є біомеханіка тіла. Вона є як для чоловіків, так і для жінок. І вона є дещо різна. Це викликано нашими фізіологічними
нашою біологією, нашою фізіологією, фізіологічними особливостями. Є психофізіологічні особливості для жінок. Бо жінки, наприклад, навіть коли вони дивляться на якусь територію, вони ширше її бачать. І це також особливість жінок, і коли ми займаємось коли ми займаємося сортуванням потерпілих, жінок можна задіяти от в одному секторі, а чоловікам краще займатися іншим сектором. І це також психофізіологічна особливість. Тому є попит на те, щоб дівчатам пояснити, як краще себе задіяти от в таких обставинах, коли багато постраждалих. Тобто у цьому тренінгу братимуть участь тільки жінки, дівчата? Так, цей формат саме для дівчат. Ну давайте тоді вже щодо учасниць ми перейшли. Хто вже зареєструвався, як це відслідковувалося, чи є можливість зареєструватися зараз? І якщо є, то як нашим глядачкам це зробити? Так, за тиждень до того, як відбувається тренінг, ми прозвонюємо наших учасниць, які зареєструвались, підтверджуємо, що вони там зможуть приїхати. І так виявилося, що є, на тренінг завжди приходять відповідальні люди, тому виявилося, що 2 місця ще є, тому прошу. Зареєструватись можна нашим посиланням на Фейсбуці, мені в особистих повідомленнях, або Катерині Леоновій можна написати під постом, який вона формувала для цього заходу. От. І можна долучитись, ще є трошки часу і трошки місць. Саме зараз ми через Фейсбук, якось так, це популярна платформа, і ми влаштовуємо це перший раз так через Фейсбук, може надалі там будемо додавати ще сторінки в Інстаграмі там або що там в соціальних мережах. До речі, щодо Фейсбуку, теж заходила за посиланням, переходила, дивилася, дуже така насичена програма, яка триватиме протягом усього дня. Розкажіть про неї, тому що окрім того, що це будуть якісь практичні навички, будуть і діалоги, учасниці і так далі, хто буде спікерами виступати, чи їх не буде, от розкажіть, будь ласка, про програму. Тренерка я, це моя програма, це... авторська, можна сказати, програма, яка заснована на міжнародних алгоритмах. І на сьогоднішній день я вибрала формат, що спробую я, подивлюсь, чи достатньо цього, чи когось можна запросити. Але питання ще й в тому, що в нас небагато дівчат, інструкторів з досвідом, які на сьогодні могли б приїхати, і власне 22-го буде одразу 8 тренінгів Україною з невідкладної допомоги, ті, які я знаю, а ще скільки їх буде, я не знаю, тому просто так і трапилося, що в мене немає спікера, окрім мене. Це перше, і діалоги як такі в нас не передбачені. Бо це викладання, це навчання. Люди, які приходять, вони в більшості мене знають, їм подобається моя, як я викладаю. І в нас буде, окрім теорії, окрім юридичних моментів, які ми будемо проговорювати, окрім практичних відпрацювань саме навичок з невідкладної допомоги, в нас буде ще сценарії. Сценарії відпрацювання, вони також зорієнтовані, оскільки в мене друга професія – психолог, то я багато акцентуюсь на психологічних моментах. Коли ми відпрацьовуємо просто одне на одному навичку, там, наприклад, накладання джгута, це добре, там, зробили, не зробили. А от коли у вас руки в рукавичках, і вони в крові, і це все воно стає таким ковзким, і воно все паде, і воно все щось л'ється, щось кудись біжить. І це треба хопати, це треба нести. Або коли ми відтворюємо умови пожежі, задимлення там якоїсь території, і серед усього цього хтось кричить, хтось кудись біжить, хтось щось когось викличе,
І от коли все це відбувається, люди інакше сприймають саму ситуацію. І краще, щоб це розуміння того, що буде відбуватися насправді, щоб воно відтворювалося на тренінгах. Тоді люди, коли опиняються в ситуації саме якоїсь пригоди, якоїсь невідкладної ситуації, вони краще себе беруть в руки і щось роблять спокійніше. А, таке було, таке ми вже робили, і все на гаразд, і все можна робити. Як я розумію, Анно, ви саме можете розповісти про це моделювання ситуації, тому що ви будете допомагати іншій Анні у цьому питанні. Ви будете людиною, яка грає роль постраждалої. Розкажіть детальніше про свою роль, у чому буде саме ваша робота заключатися. Річ у тому, що, як Аня вже сказала, коли людина просто накладає пов'язку чи вчиться робити якесь дихання чи переносити, то є там чи манекен, чи якась людина, яка лежить смирно, і її просто перенесли, подивилися. Але, як показує вже практика, як вже відбувалися тренінги, коли є дуже гучні звуки, там якісь підриви, тобто якісь там сирени, тобто діти, коли кричать, а це завжди буває, якщо є на місці діти, жінки плачуть, то люди ведуть себе не так, як на тренінгу, бо вони до цього не готові. Тобто для мене Аня завжди гримує, у неї є там деякі штуки, які роблять з людини, ну не труп, але щось дуже схоже на це. Цікаво. Тобто виглядає це все дуже натурально. І тоді людина не призвичається, вона бачить, як це може бути. Тобто, коли на мене дивилися там навіть дорослі чоловіки, які там прийшли з автоматами, там такі всі, вони подивилися, вони там орали, як маленькі діти, бо це було дуже лячно. Але з цим щось треба робити. Тобто, людина повинна знати, що буває не тільки там перев'язати, а треба з цього подивитися і зрозуміти, що саме перше треба зробити, чому це треба зробити саме зараз. Тому чому людина може волати, вона може кричати, але на це деколи не повинно звертати увагу. Бо її треба врятувати, а не зробити так, щоб вона замовкла. Щоб вона може замовкнути, але назавжди. Тобто є моменти, які треба пережити. Тобто такий момент не щодо до жінок, щодо чоловіків, коли там перевіряти, а там у жінки немає бюстгальтера, він такий, як це? Ну, для жінок там теж щось може бути таке незвичайне. Тобто і ми, Аня намагається зробити це найбільш схоже на реальність. Тобто таке, щоб людина побачила, щоб вона наступного разу вона вже це пережила, і це треба переживати не один раз. Бо один раз побачив, все, пішов далі, все такого не буде. Але таке буде. Тобто, коли дитина там впала, і в неї там щось там з ногою чи з рукою, то навіть, ну, кажуть, що там деякі бояться крові, да? А у нас нема часу на те, щоб це боятися, на те, щоб там заклякати. Ну є кров, тобто не треба побачити, яка це там темна, світла, що далі робити з цим. І починати вже робити. Тобто, з одного боку, це цікаво переживати, дивитися, як люди це реагують. З іншого боку, вони можуть спитати у мене там, а що таке трапилось, і подивитися, чи так вони. Я можу зробити, що ой, ви передавили, я вже там кінцівки свої не відчуваю. І тоді, якщо у них буде ця практика, вони наступного разу може зроблять це більш правильно, якщо людина не зможе їм відповісти. Тобто, коли там переносять мене, я навіть кажу, що там, ой, там, потім піднімаю, щоб дивіться, у мене тут синці, отак не треба, давайте ми трошечки по-іншому будемо. Тобто, можна допомогти людям саме зрозуміти, як це робити правильно. Тобто, манекени – це дуже добре, на мені там не можна зробити штучне дихання, там, чи серцеве
Але я можу сказати, що це не зру... що це незручно, що ви мені зараз виломаєте руку. Просто от не треба так робити. Ну, тобто, і якось це відтворити. Тобто, до того ми ще там при таких пораненнях там людина дише так. При таких пораненнях вона може стогнати, при таких пораненнях вона не може стогнати. І це теж все відпрацьовується, щоб була якась практика, ну, десь так. Аня і статисти, які ще вона не одна, буде статистом, вони дають фідбек, по-перше, а по-друге, розумієте, манекен, він просто лежить і мовчить. Так, я тільки коли слухала, я хотіла про це сказати, що... А людина, коли в неї якесь поранення будь-яке або якась травма, вона себе інше, по-іншому веде. Вона може кудись повзти, вона може верещати, вона взагалі може верещати, з нею нічого не відбувається. Бо колись на тренінгу у нас Аня кликала на допомогу, а люди побігли в інший будинок шукати її там, бо вони думали, що вона жителька, ну просто жителька будинку поряд, і щось бачила, що люди щось роблять, і покликала на допомогу. То вони навіть пішли в інше місце, щоб шукати, де ж там щось справді трапилось. І це допомагає, коли людина бачить, що хтось закляк, і от там ДТП, і людина просто так стоїть і нічого не робить. І вони можуть підійти, щось починати взаємодіяти, бо на тренінгу хтось це імітував. От хтось це такі актори, як Аня та люди, які з нею теж в моїй команді. Так, я ж просто от кажу, що слухала, коли думала, наскільки це круто, коли не просто манекен, який, на якому можна робити все, що завгодно, і він не відповість тобі, правильно це чи неправильно. Це просто от з огляду на якусь, знову ж таки, теорію дивитися, там правильно затягнути той же жгут і так далі. Але, тим не менш, це дуже цікавий досвід. У нас питання, так, є? Будь ласка. Дівчата, а розкажіть, будь ласка, от люди, які пройдуть ваш тренінг, ви, скоріш за все, видасте якийсь сертифікат або якесь посвідчення про те, що вони були учасниками тренінгу. А чи надасть їм цей сертифікат або цей документ право реально надавати допомогу в екстрених ситуаціях? Бо, от, приміром, людина бачить ДТП, людина підходить, зупиняє, наприклад, кровотечу постраждалому. Приїжджає швидка і, можливо, до приїзду швидкої цей постраждалий, він, ну, вибачте, гикнув. Чи можуть звинуватити людину, яка, маючи цей сертифікат, надала допомогу постраждалому в тому, що він винен в тому, що приїхала швидка і вже застала, ну, неживу людину? Мені не вистачить 2 хвилин, які в нас залишили, щоб пояснити всі юридичні аспекти, але які, ви зараз, які ви зараз трошки так, якими поцікавились. Це дійсно юридичні моменти, які в Україні зараз існують. Цей сертифікат підтверджує, що ви проходили навчання і вмієте відрізнити людину, якій потрібна невідкладна допомога, від людини, якій не потрібна невідкладна допомога. І надавати ви будете саме невідкладну допомогу, яка зазначена в нас статтями законів, і яка прописана в українському законодавстві, і ви маєте її надавати, ви зобов'язані її надавати. Отже, я хочу уточнити, під час тренінгу ви також будете розповідати про юридичні аспекти надання допомоги, щоб це людина не потрапила момент у неприємну юридичну колізію, скажімо так. Дуже дякую. І який сертифікат ви будете видавати? Що це за міжнародний приклад? Так, сертифікат Центру спеціальної підготовки СІАЛ. Цей центр існує в Україні понад 20 років. Він також відомий в Європі і трошки далі. Він підтверджує, що інструктор, я є інструктором цього центру, він навчає саме міжнародним сертифікатом. Ми не видаємо сертифікатів, що після нашого тренінгу можете йти і навчати всіх
в цілому світі. Ні. Щоб стати інструктором, треба трошки більше часу, ніж 10 годин, які будуть в нас. Але 10 годин вони будуть зазначені у цьому сертифікаті, і він комплектується з сертифікатами, які ви можете також отримати, наприклад, проходячи курс BLS, який є 8 годин. І коли у вас є 18 годин, то це дає можливість далі навіть реєструвати вас в відділу кадрів, якщо в них прописана ця інструкція. У мене є люди, які фіксують свої сертифікати в відділку кадрів, як проходження техніки безпеки, надання допомоги. А деяким людям навіть є в Європі, вони їдуть, і їм потрібен цей сертифікат, що вони вміють, що вони мають право надавати. Бо це міжнародний досвід, коли ви, наприклад, в Америці, ви не можете здати на права, бути вчителем, або що, якщо у вас немає сертифікату про проходження базового курсу. Дякуємо вам за усю інформацію, дякуємо, що завітали до нашого прес-центру. Сьогодні у нас були наші спікери Ганна Белякова, тренер та військовий медик, і Анна Тітова, помічник тренера. Ви почули усю необхідну інформацію, ще є час зареєструватися, тренінг проходитиме 22 серпня. У вас є час, шукайте на Фейсбуці усю необхідну інформацію, аби встигнути стати учасниками тренінгу «Жінка рятує, невідкладна допомога в надзвичайних ситуаціях». Як ви могли зрозуміти, буде і теорія, і практика, і юридичні моменти, які необхідно знати у цьому питанні. З вами був прес-центр телеканалу «Відкритий» Анна Кравчук. До нових зустрічей, не перемикайте!